Ця акція дуже важлива для нас, насамперед, родин військовополонених, тому що ми збираємося тут, рідні, однодумці, з одним горем на всіх. Хмельничанка Світлана на акцію «Поверніть героїв додому» приходить щоп'ятниці від 19 серпня минулого року, коли вона відбулася тут вперше. У російському полоні, розповіла жінка, перебуває її син Азовець. З сином крайній раз ми говорили в квітні 2022 року, коли син ще перебував на Азовсталі. Він тоді зателефонував, сказав, що в нього все добре, він живий, не поранений, цілий. Сказав нам, ви тримайтеся, а ми не здаємося. І на сьогоднішній день ми не здаємося, а вони, дай Боже, щоб трималися там у полоні. Вкотре ми зібралися з вами на нашу щоп'ятничну акцію, яка відбувається у місті Хмельницькому з 12 до 1 години дня, щоб привернути увагу свого суспільства до теми військовополонених захисників України. Безвісті зникли. Сьогодні учасниками акції в Хмельницькому стали 30 жителів області. Одна з них, Лариса, приїхала з Правдівки Хмельницького району. У мене нема нікого, який перебуває в полоні. Ну я хочу підтримати тих матерів, яких попали сини в полон, яких, якщо дружина чекає чоловіка, то щоб вони усі повернулись живими, здоровими. Я знаю, вони перебувають в складних умовах. Но вони, захищаючи на нас, попали в полон. Артем розповів, що його відокремили від інших в спідній білизні, привели на перший допит. Потім штовхнули на підлогу головою донизу. Запитували про його роль в армії та завдання, які він виконував. Після цього, за словами Артема, били електрошокером в спину, пах та шию. Так вони поводились з усіма, каже колишній полонений. Забивають тебе як цвях. Це спогад українського військового, який був у російському полоні. Хмельничанка Надія, яка його прочитала, розповіла, постійно приходить на акцію підтримати родини військовополонених і безвісти зниклих. У вересні минулого року з полону повернувся її чоловік Азовець. В серпні того року ми пообіцяли, що ми будемо чекати кожного, кого ми знаємо, і якщо повернеться наші, то по можливості будемо виходити. Надія говорить, воїни в полоні відчувають підтримку рідних. Вони це все ще розповідали з Азовсталі, що у дуже важких випадках вони відчували нашу підтримку. І в хвилини, коли куля могла влучити, чи, наприклад, був якийсь важка ситуація у боях і так далі, вони відчували якусь таку неземну силу. У полоні так само. Зі слів учасниці акції Світлани, цієї неділі рідні захисників Азовсталі планують зібратися, аби розповісти про воїнів, звісток від яких немає півтора року. Наступна акція «Поверніть героїв додому» відбудеться в обласному центрі 24 листопада. Поверніть героїв з полону! Поверніть героїв з полону! Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.